На площі Шандора Петефі, де встановлений пам'ятник угорському поету, розпочинає оглядову екскурсію Віктор Опаланик. Екскурсовод розповідає, які враження залишилися в Петефі після однієї ночі в Ужгороді. А Ужгород – це п'яна людина, яка впала в калюжу. Чому так сталося? Тому що тут була ринкова площа. Все, що треба було, це Шандора Петефі перевести через міст і показати старе місто. Враження були б абсолютно інші. На екскурсію прийшла Софія. Дівчина з сім'єю приїхали з Києва. Вона розповідає, що постійно приїздили в Ужгород. Мабуть, раз вже 10 точно були. З самого дитинства сюди приїжджаю та вже бачили Ужгородський замок. Та потім ще були вже тут на екскурсії першого разу. Нам там показували про школу, розказували про місцеві фігурки. Ну, коли ми ходимо самі, ми просто бачимо там фігурку якусь чи якусь споруду, і ми не знаємо, що це. А тут нам більш історично розповідають про це все та більше поглиблюють в інформацію. З міста Ірпінь на Київщині приїхала сім'я Демитко. Вони в Ужгороді вперше та вирішили дізнатися про історію міста. По случаю стечення обстоятельств таких, що перебуваємо в сусідньому місті, побачили це об'явлення. Ну, і нам показалося це цікаво. Поэтому ми прийняли рішення йти. Послушать. Приятно, да. На жаль, ми не були до цього часу у цій частині України. Ми переїхали у 2014 році з Донецька до Києва, з Києва до Ірпеня. І маємо знову починати життя. Але маємо надію, що ми повернемося до нашої домівки якнайскоріше. Спочатку Віктор Опаленик проводить окрему екскурсію для дітей, водить їх місцями, де встановлені ужгородські міні-скульптури. Після цього організовує загальну екскурсію. Мої екскурсії – це в першу чергу діалог, і вони покликані робити з гостей ужгородців і ужгородок, щоб максимально їх інтегрувати. А тут люди, на жаль, вимушені, але вже інтегровані в наш простір, і тому всі дуже уважно слухають, і дітки іноді відгукуються абсолютно недитячими питаннями про те, як це місто живе і чим тут займаємося. Минулої неділі очікувалася малесенька група на 15 людей, в результаті ми зібрали три повноцінні групи, як мінімум по 20. І зараз зареєстровано на сьогоднішню прогулянку 65 людей. Тобто ініціатива виросла набагато більше, ніж я того очікував, але неймовірно то мене тішить, тому буду продовжувати. Наразі для дорослих Віктор проводить оглядову екскурсію містом. Наступні планує робити тематичними. Тетяна Мендель, Віктор Пойда. Новини на Суспільному.